Мої вітання, ви дивитесь 10 хвилин. З вами Аліна Чистосердова. Кривий Ріг не лише індустріальний, туристичний, а й мистецький. Сьогодні поговоримо про розвиток сучасної мистецької сфери. У місті активно в цьому напрямку веде свою діяльність Центр сучасної культури. За цей час було організовано декілька непересічних виставок. Зокрема, днями криворіжці мали змогу побачити експозицію до фільму «Памфір». Про подальші плани центру поговоримо з засновницею громадської організації «Інститут розвитку Кривого Рогу» Катериною Левченко. Вітаю вас знову в нашій студії. Доброго дня, дякую, що запросили. Давайте коротенько згадаємо, з чого почалося все. Саме центр розвитку культури, звідки ідея і як вдалося всі ці мистецькі плани реалізувати? Хочу нагадати нашим глядачам, що в травні минулого року ми провели перший проєкт Центру сучасної культури Кривого Рогу, де ми зібрали представників бізнесу, громадського суспільства, діячів культури і мистецтва для того, щоб обговорити, чи Кривому Рогу дійсно треба Центр сучасної культури. І ми прийшли до однозначного висновку, що так, він дійсно потрібен. І з того часу ми активно ведемо свою діяльність на території Кривого Рогу, організовуємо освітні, мистецькі, культурні події. Скажіть, скільки вже вдалося організувати подій? Ми організували вже 5 виставкових проєкти, 4 арт-терапевтичних майстер-класи, 3 нетворкінгові зустрічі і освітню поїздку для менеджерів культури з Кривого Рогу і креативних підприємців до Львова для обміну досвідом. А чим будуть займатися ці креативні менеджери? Це була освітня поїздка, в рамках якої вони вивчили досвід колег зі Львова для того, щоб якісь практики або партнерства перенести і реалізовувати схожі проекти в Кривому Розі. Як виникають ідеї якихось заходів, на що в першу чергу робиться акцент? В першу чергу робиться акцент на розвиток креативного потенціалу Кривого Рогу, тому що на території України існує такий стереотип, що Кривий Ріг – це суто індустріальне місто. Наша одна із завдань – розвивати креативне підприємництво в Кривому Розі, щоб запрошувати туристів і відвідувачів не тільки з інших міст України, а ще й за кордоном. Це такі більш вже на майбутні плани, так? Я так розумію. Так, ми хочемо зробити Кривий Ріг привабливим туристичним центром і також привабливим містом для життя не тільки сімей, а ще й молоді, креативних підприємців, щоб в нас активно реалізовувалось дозвілля і щоб мешканець Кривого Рогу мав вибір і обирав серед безлічі культурних подій, як йому провести вихідні, час з родиною або з друзями. А що для цього треба? Що треба зробити? Ну, хоча б перші кроки, які мають бути? Наразі в нас є команда, в нас є невеликий перелік партнерів, завдяки якому ми почали реалізовувати проекти. Звісно, ми на майбутнє бажаємо масштабувати нашу діяльність і стати впізнаваним проектом серед мешканців Кривого Рогу, щоб абсолютно кожен мешканець і внутрішньопереміщені особи, ті, хто долучилися до життя нашого міста, відвідували наші події і знали про них. З приводу команди, чи багато вдалося об'єднати навколо себе таких творчих людей? Є у нас кому робити такі класні культурні заходи? Наразі в нас є в команді 6 людей, яка працює безпосередньо в команді, і є десь до 20 потенційних наших стейкхолдерів і креативних підприємців, і культурних менеджерів, з ким ми активно спілкуємось, обмінюємось досвідом і потенційно співпрацюємо. Криворіжці самі до вас звертаються з пропозиціями або побажаннями? Потрошки. На жаль, станом на зараз це такі поодинокі випадки пропозиції співпраці або якихось проєктів, але вони все ж таки є, і ми плануємо, що в майбутньому їх стане значно більше. Чи надихають вас відгуки людей? Так, і щасливі, усміхнені криворіжці теж надихають. Особливо подобається, коли бачиш там в Інстаграмі або в Фейсбуці дописи про те, як люди добре провели час, дізнали щось нове, це дуже надихає і підтримує всю команду продовжувати працювати далі. Тобто ви розумієте, що криворіжцям потрібно багато якихось цікавих заходів, тому що не дуже багато їх. Ну, хтось може сказати не на часі, тому що війна.
Ну, насправді дуже на часі, тому що ми маємо робити все, що ми можемо для того, щоб зберігати і продовжувати традиційну українську культуру, сучасну українську культуру. Тому нам дуже приємно реалізовувати проекти національного масштабу на території Кривого Рогу, які, наприклад, були показані в Києві, Львові і тільки в нас. От, зокрема, виставка «Памфір». Також 30 квітня в Кривому Розі відбудеться показ вистава «Тичина» від «Дах Тріо». «Дах Тріо» – це всесвітньо відомий театр, який приїде в Кривий Ріг для того, щоб представити їх творчість, зокрема, про українського письменника і літератора Павла Тичини. Тому я думаю, що і нам, як команді Криворізького центру сучасної культури, і мешканцям Кривого Рогу приємно бути в епіцентрі культурного життя країни. До речі, з приводу «Памфіру», як виникла ідея такої виставки, що ви хотіли не донести глядачу, які в неї сенси? Ідея виставки з'явилась напередодні Різдва, тому що в Кривому Розі активно продавались дідухи як символи українських традицій Різдва. І з'явилась ідея, такий асоціативний ряд, щоб фільм «Памфір» – це фільм про українські традиції, зокрема про свято Маланки. І так виникла ідея привезти цю виставку в Кривий Ріг, яка була до того показана тільки в Києві у Львові. І ми зв'язались з продюсерами, з командою фільму «Памфір» з бажанням привезти цю виставку в Кривий Ріг. І вони радо відгукнулися. І ось там 3 місяці перемовин, і ця виставка вже доступна для відвідування. Вже були перші відвідувачі цієї виставки. Які у них враження? Зацікавленість. Цікавий факт, що небагато мешканців Кривого Рогу дивились фільм «Памфір». І саме для цього ми будемо робити 20 квітня на території виставки показ цього фільму із залученням представників знімальної команди, де мешканці Кривого Рогу зможуть поставити будь-які питання, яких цікавить щодо знімального процесу або участі цього фільму в міжнародних кінофестивалях і так далі. Хто вам допомагає і хто ваші партнери в організації культурних заходів? Наразі в нас є багато партнерів. Основний партнер станом на зараз нашої команди – це посольство Сполучених Штатів Америки, які підтримують нашу інституційну спроможність. Також ми співпрацюємо з криворізьким бізнесом. І ми плануємо розвивати перелік партнерств і дуже раді, якщо до нас долучаться інші організації. Чим ще порадити криворізьці? Ви сказали про Тичину, можливо, буде що ще цікаве. Так, 13-14 квітня в нас буде фестиваль «Кривбас». Це не помилка, це абревіатура, яка розшифровується «Криворізький базар». Протягом 2 днів мешканці Кривого Рогу зможуть добре провести час з друзями або з родинами. Будуть представлені корнери від українських брендів, від сучасних українських художників, де можна буде подивитися їх роботи, навіть щось придбати. Буде фудкорт, лекторій, майстер-класи, чайна церемонія і навіть, можливо, винна дегустація. І навіть майстер-класи для дітей. Тобто можна буде прийти з родиною і зустрітися з друзями, і максимально добре провести вихідні, дізнати щось корисне, нове і провести вихідні. Крім того, в нас буде благодійна складова. Вхід на фестиваль буде за донат від 100 гривень, які ми передаємо Збройним силам України на купівлю «Мавіка». Тому можна не тільки з кимось познайомитись, а й відчути себе, свою суспільну користь і значимість. Чи залучаєте ви місцеві таланти до співпраці? Так, ми активно співпрацюємо із місцевими, із, наприклад, національними. Нам важливо показати іншим містам, що в Кривому Розі є професіонали, професіоналки, експерти і вирує активне культурне життя. І ми хочемо стати таким місточком в Кривому Розі між локальними діячами культури і національними. Крім того, в нас, до речі, є сезон подкастів «Анатомія особистості». Перший сезон присвячений діячам і діячкам культури Кривого Рогу, які розповідають, які проекти вони реалізовують, в чому їх мотивація залишатися в Кривому Розі і працювати. Другий сезон у нас вже буде з діячами національного рівня, тому нам важливо створювати сприятливі умови для обміну досвідом. Дякую. Час нашого ефіру вже добігає кінця. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.